fighting for freedom. Russia's the one war. Of May, we remember the end of World War II. Ми боремося і ми поборемо. Слава Україні! Ми тут не сидимо на місці. Ми ходимо на мітинги. І цей комплекс провини, що я поїхала, в мене все в порядку, він є. Я розумію, що таким чином вона переживає, вона проходить свій етап, коли її відірвали від дому. Класно, це було настільки тепло. Ми зігрівалися не тільки чаєм. Ми зігрівалися просто любов'ю і отаким гарним ставленням поляків до нас. Привіт! Я Наталя. Я з Кривого Рогу. І тепер я переселенка. Згадайте, будь ласка, 24 лютого. Як розпочався цей день у вас? З новин. Щоранку вмикаю новини. Вже так звикла за багато років, і коли почула ці всі сумні новини, перше, що людина перша? Перше – це ми відмовляємося вірити. Друге – злість, розпач, злість навіть не знаю на кого більше. Сум і біль, і переживання – це все було згодом. Перше – це неприйняття, це не могло статися. Коли бачила кадри, шокуючі кадри з Києва, то вже панічні настрої почалися. І от саме тоді, оці дні, 24, 25, 26, 27, 28, оці 5 днів, це були дні роздумів, а що ж робити? А що ж робити тепер? А як бути? А я ж відповідальна за дітей. У мене двоє дітей. Син дорослий, син самостійний, а менша донечка. Я розумію, що я відповідальна за її безпеку. І допомогти, вплинути на ці події я ніяк не можу. Я лише можу вберегти її. На початку були такі розмови, що просто поїхати до Львова. У нас там живе племінниця чоловіка. Але коли я сіла в потяг, і вся оця поїздка, оці 25 годин в потягу, вони змінили моє уявлення про моє майбутнє місце перебування. Пам'ятаю ці 25 годин, ніби це було вчора. Десь на підступах, можливо, до Вінниці, я так вже не особливо там можу зараз розрізняти, оскільки Це вже було темно, розпочалися сирени. Тобто, потяг собі прямував, курсував, а розпочалися сирени, поїзд зупинився. Було вимкнуто все світло, ми вимкнули всі мобільні телефони. Діти не розуміли, що відбувається, а ми, мамочки, ми молились і плакали. Я зрозуміла, що треба дитину вести далі. Так я опинилася на Львівському вокзалі, знайшла автобус і ми перетнули кордон. Зараз ви знаходитесь в Кракові. Так, ми зараз знаходимося в Кракові, коли ми тільки перетнули кордон, вийшов водій і сказав: «Я вас вітаю, ви у Польщі і зараз ви в безпеці». А ви відчуваєте зараз наразі себе у безпеці на 100%? На 100%, напевне, так. Так, відчуваю. І я, і моя дитина, ми відчуваємо себе в безпеці. Дійсно, я маю зараз все, а хтось не має елементарного, хтось не може просто спати без вибухів. Я зараз навіть не про Кривий Ріг говорю, я зараз говорю про ті міста, де йдуть обстріли щогодини. Хтось цього не має. І цей комплекс провини, що я поїхала, в мене все в порядку, він є. Я не знаю, коли я його позбудуся. Дуже сумуємо за рідним домом. Дуже сумуємо. Оця ностальгія. У мене, до речі, дитина, вона і досі відмовляється розмовляти по відеозв'язку з татом, з братом, з бабусею.
навіть мені говорить, не знімай мене, не показуй мене, вимкни звук, щоб вони навіть не чули. І вона зі сльозами на очах, вона відходить у бік, вона не може з ними спілкуватися. Я не наполягаю, я розумію, що таким чином вона переживає, вона проходить свій етап, коли її відірвали від дому. Вона розуміє, що в Україні війна, розуміє, так? Теоретично, мені здається, теоретично розуміє. Слава Богу, вона цього всього не чула, не бачила. Але ми ж застали сирени, ми ж застали оці нічні спуски у підвал. Декілька разів я ночувала у свого брата, і там він живе у власному будинку, там погріб, ми спускалися в цей погріб, то ну, треба було бачити ці сумні очі, треба було бачити у той жаль, ну, як мені не хотілося її будити от серед ночі, коли вона тільки-но заснула, їй щось мирне сниться, а треба вставати, треба йти, треба виконувати. Я пояснювала, що це той мінімум, який треба виконувати, це мінімум з нашої безпеки, треба спускатися в безпечне місце. Тобто, ну, теоретично розуміє, але от практично ми відпрацювали оці навички перебування в укриттях. Ну, в Польщу я їхала до своїх родичів, тут проживає мій брат з сім'єю. І хочу сказати, що мене дуже тепло зустріли. Перші ж дні треба було зрозуміти, як мені тут перебувати, оскільки я приїхала не по закордонному паспорту, а по українському. Книжечка в мене і свідоцтво про народження в дитини. Поїхала до консульства. В консульстві я отримала, ну, як консул сам її називає, посвідка. І вже з цією посвідкою я могла претендувати на оформлення ПЕСЕЛю. ПЕСЕЛ – це, як в нас в Україні, ідентифікаційний код. І, до речі, от про бюрократичні такі моменти. Дуже великі черги до консульства були, бо з різних причин приходили. Хтось хотів отримати закордонний паспорт, хтось, значить, таку ж посвідку, яку я отримала. Настільки все було організовано, консульство пішло на такі, я не знаю, це не уступки, а просто на такі от людські порозуміння. Вони працювали, як то кажуть, до останнього клієнту. А останній клієнт міг бути і о 10-й вечора. Низький уклін волонтерам. Ми не знали, що таке там бути в голоді, тому що нас завжди кормили. І просто люди приходили, не просто волонтери там організації, а просто, от я бачила, дівчинка ходить перед собою візочок. Угу. З маленькою дитинкою, а в неї рюкзачок, і вона підходить до кожного. Чай. І в таку, ну, я ж приїхала 7 березня, це ще було дуже холодно. Ви знаєте, в такий холод стояти, ми стояли на вулиці. Оця чашка чаю, яку вона пропонувала, зі своїм добром, це було настільки класно, це було настільки тепло. Ми зігрівалися не тільки чаєм. Ми зігрівалися просто любов'ю і отаким гарним ставленням поляків до нас. Ми тут не сидимо на місці, ми ходимо на мітинги. В Кракові вони дуже часто, вони майже щодня ми збираємо, там збираються біля пам'ятника Адама Міцкевича. І ходили ми і до посольства Росії, була така хода. Ходимо ми і також плести сітки. Так. Спочатку ходили. Так, для наших хлопців на передову тут теж плетуть сітки в Кракові, в центральній бібліотеці, вулиця Райська 1. Якщо мене поляки там чи наші ж люди дивляться, то хай долучаються. Спочатку ходила я одна, потім стала водити з собою доньку, і ми вже це робимо разом. Вау, ну ми дуже вдячні вам за те, що навіть за кордоном ви допомагаєте Україні. Це дуже круто, що у вас є така можливість. Розкажіть, будь ласка, як зараз ви з роботи? Ви якось навчаєте дітей дистанційно, чи поки що робота вона, ну, на паузі? Приступила до
дистанційного навчання. Школа працює дистанційно, всі вчителі долучилися, заняття проходять в онлайн-режимі, за винятком тих моментів, коли лунає сирена. Під час сирени всі діти навчені, всі вчителі навчені, ми перериваємо відеоконференції і просимо дітей перейти в безпечне місце і виконувати вказівки батьків. Дякую вам, Наталю, дякую вам за співбесіду таку. Слава Україні! Героям слава!